Коронавірусу у Дніпрі немає, кажуть медики. Хоча щодня вони проводять медичне спостереження осіб, які повертаються з країн, де є спалах недуги. Зараз під наглядом понад 60 людей. Всі чекають на результати тестів з київської лабораторії. Однак фахівці наголошують, мешканцям слід пам'ятати, що ГРВІ та грип загрожують здоров'ю не менше за коронавірус, бо спричиняють тяжкі ускладнення, якщо не звернутися вчасно по допомогу. І до розвитку коронавірусної інфекції в цьому світі цього року люди хворіли, хворіють і будуть хворіти респіраторними інфекціями та грипом кожного року. І, на жаль, інколи матимуть такі ускладнення, як пневмонія. За минулу добу до медичних установ за допомогою звернулися 852 людини з ознаками ГРВІ та грипу. Пневмонія – одне з найбільш поширених ускладнень вірусної інфекції. Під час хвороби найбільше страждають легені, говорять медики. Тому пацієнтам призначають кисневу терапію, тобто проводять штучну вентиляцію легенів та проводять симптоматичне лікування, допомагають відновити роботу дихальної та серцево-судинної систем. На щастя, кажуть у відділенні пульмонології обласної лікарні Мечникова, за останні тижні кількість пацієнтів пневмонією помітно зменшилася. На сьогоднішній день кількість пацієнтів, слава Богу, уменшилось. Та, якщо предыдущие несколько недель у нас где-то 2/3 отделения были пациенты с пневмониями, то на сегодняшний день это где-то около 30%. У нас 30 коек, да, то есть в среднем у нас находилось 20-22 человека с пневмониями. На сегодняшний день это около 11 человек. Щоб убезпечити себе та допомогти організму протистояти інфекціям, важливо і збалансувати свій раціон, говорять фахівці. Людині потрібні якісні жири, білки, а також мікроелементи та вітаміни. Їхнє джерело – м'ясо, риба, печінка, нерафінована олія, морепродукти, горіхи. Зараз піст, кажуть експерти, і харчові обмеження позначаються на імунітеті. Тому раді зробити послаблення і вживати хоча б сир та яйця. З овочів віддавати перевагу слід буряку, моркві та картоплі. Окремо дякую. Дякую, організм скаже за вітамін С. Саме він надає клітинам енергію дістатися вірусу та нейтралізувати його. Та й шиповник можна позаварювати, та смородина. Навіть якщо вона заморожена, додайте творожок смородину і вже буде істочник вітаміна С. Чорноплодна рябина – шикарна. Тобто, якщо літом запастись заморозку рябину, буде теж дуже здорово. И зелень. Сейчас можно уже шпинат, да, даже тот же укроп, зеленый лук, который можно опять либо уже покупать, либо растить на подоконниках. Шикарний істочник вітаміна С. Медики наголошують, уважність до свого здоров'я і оточуючих сьогодні головне. Тож самоізолюйтеся, дотримуйтеся питного режиму, частіше мийте руки та провітрюйте приміщення. А у разі нездужання одразу зателефонуйте сімейному лікарю. Альона Вєтрова, Дар'я Пшенична, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».